ЗСУ більше не планують звільняти Крим методами Другої світової. Натомість, літо 26-го року зафіксувало докорінну зміну у підходах до деокупації Кримського півострова. Замість виснажливих фронтальних атак Сили оборони України реалізують нову концепцію звільнення – тотальну енергетичну блокаду. Ця стратегія спрямована на системне виснаження південного угрупування Збройних сил РФ, перетворюючи півострів на ізольований острів, де кожен літр пального та кожна кіловат-година стають дефіцитним ресурсом. Давайте розглянемо детально кожен елемент нової стратегії. Елемент 1. Логістичний параліч від нафтобаз до траси Р-280. Фундаментом російської військової машини в Криму є паливна логістика. Проте з червня 26-го року сухопутний коридор та паромні переправи перетворились на зони постійного вогню. 11 червня ракетний удар по мосту в Армянську знищив колону з 50 паливозаправників, а атака на порт Кавказ 21 червня вивела з ладу залізничні пароми, що перевозили цистерни. Результат був миттєвим. Окупаційна влада змушена була повністю припинити продаж бензину цивільному населенню. Нафтобази у Феодосії та Керчі, які зазнали ударів на початку липня, лише поглибили паливний голод агресора. Перекидання не тільки паливних заправників і цистерн, але й бойових підрозділів Збройних сил РФ вимушені здійснювати під виглядом цивільних транспортів, тим самим наражаючи мирне населення на удари ЗСУ, що без сумніву є черговим військовим злочином. І якщо ви з Криму, чи маєте там рідних чи друзів, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ситуація з пальним на півострові, та чи стикалися ви з випадками маскування військових транспортів під цивільні. Елемент 2. Знищення кістяка системи. Енергетична система Криму – це понад 9 тисяч підстанцій, але її стабільність тримається на 124 магістральних об'єктах високої напруги. Сили оборони України зосередили удари саме на цьому кістяку. Сахська ТЕЦ фактично припинила існування після пожежі 28 червня. Найпотужніші нові станції Таврійська та Балаклавська зазнали серії атак дронів у червні, що призвело до тотальних блекаутів у Севастополі та Ялті. Зі 124 ключових узлів вже вражено щонайменше 15. Виведення з ладу опорних підстанцій, як от ПС Джанкої 330 кВт та Західно-Кримська, знеструмлює цілі райони та військові бази, роблячи мережу дрібних підстанцій марною. Навіть зелена енергетика, СЕС Миколаївка та ВЕС Тарханкутська не стали порятунком через знищення вузлів управління. Якщо ви з Криму, чи маєте там рідних і друзів, напишіть в коментарях, яка ситуація з електропостачанням, чи ходить електротранспорт, і який графік погодинних відключень. Елемент 3. Газовий дефіцит та ізоляція. Крим забезпечує себе газом лише наполовину, а після втрати вишок Бойка окупанти втратили доступ до морського шельфу. Критичного удару було завдано 19 червня по Глібівському підземному сховищу газу, єдиному на півострові. Знищення його компресорних вузлів позбавило систему можливості балансувати тиск, що поставило під загрозу роботу вцілілих теплових станцій. Якщо ви з Криму, чи маєте там рідних чи друзів, напишіть в коментарях, яка ситуація з блакитним паливом для цивільного населення. Чи не відключають окупанти побутових споживачів задля забезпечення потреб армії. Елемент 4. Перерізання мостів. Росія роками будувала енергоміст та газопровід через Керченську протоку, але 26-й рік довів їхню вразливість. Енергоміст. 29 червня атака на перехідний пункт Кубань на російському боці паралізувала перетік струму з Краснодарського краю. Газовий міст. 21 червня були уражені компресорні станції з обох боків протоки, що забезпечували рух газу по трубі. Елемент 5. Стратегія відплати та найближчі перспективи. За період з 1 червня по 5 липня 26 року Збройні сили України уразили понад 15 магістральних підстанцій та 5 великих об'єктів генерації. Це лише початок. Виходячи з логіки операції, у найближчі 2 місяці основними цілями стануть решта 4 опорних підстанцій 330 кВт, в тому числі Симферопольська, Севастопольська, Кафа та ПС Тамань, які тримають енергетичне кільце. По-друге, вцілілі газорозподільчі станції у Симферополі та Севастополі. По-третє, логістичні хаби, в тому числі Джанкой та Армянськ, для остаточної зупинки паливного постачання. Також з військової точки зору було б доцільні удари по системам водопостачання, які забезпечують військові об'єкти півострова питною та технічною водою. Загальна мета очевидна – знекровлення тилового забезпечення південного угрупування військ РФ.
Крим має стати для агресора чорною дірою економіки, де ресурси зникають миттєво, а отримання військового контингенту стає непосильним тягарем. Деенергізація півострова – це не просто відключення світла, газу, палива чи води. Це позбавлення окупанта самої можливості воювати. А поки триває ця кропітка робота, підтримуємо Сили оборони України і в будь-який доступний спосіб надаємо посильну допомогу нашим захисникам, наближаючи нашу з вами перемогу.